Хто посидів дотепер, зараз може спокійно. І так. Число. Що це була? Літера Б, так? Так. Yes, of course. Я один за один. Перевіряємо твердження. Якщо А, то один. Так от дивіться, ми маємо відкрити скільки? Одну. Так, давайте, якщо можна, от голосування. Хто за те, щоб відкрити одну карту? Одну. Тільки якщо можна високо, щоб я міг високо-високо ось так піднесіть, щоб я бачив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно? Шість чоловік. За одну карту шість. За дві карти скільки? І ви, да? Значить, чекайте, ну ще раз піднесіть. Хто за одну карту? Високо. За одну? А можна? За дві, я перепрошую. Хто за дві карти? Раз, два, три, чотири. За одну чи за дві? За дві. П'ять, правильно? За три карти скільки? А ще це за дві було? Я спрашиваю за одну карту. Так, це за одну шість вас. За одну скільки вас? За одну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Все, за дві. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, все правильно. За три. А можна утриматися? Можна утриматися. За чотири. Є хто-небудь? А, ні, все. За п'ять? За п'ять є? І так. Я за те, щоб перевернути шість карт. Я... А, п'ятцять капець. Ще раз формулюю питання. У вас карта. У вас карта. З одного боку написана літера, з іншого боку написано число. Ви бачите, перед вами лежать ось карти. Яку мінімальну кількість карт необхідно відкрити, перегорнути, для того, щоб перевірити твердження, що якщо з одного боку карти написано літера А, то з іншого боку карти обов'язково написана цифра 1. Одну карту. Можете просто сказати 5. Ні, і ще раз, хто за одну карту? Я просто, щоб... Так проголосували. Ну, 6, все, так же... Коротше, правильна відповідь А. У вас же більше 8, так? За одну, правильно? Щось мінус, знаєш. За 5, за 2 карти скільки? Ну 5 же. Ну, двоє. П'ятеро, так? Шесть. Ви вже перемітнулись? За 3 карти скільки? За 3 карти двоє. У нас зараз буде менше людей, ніж компанія. Хорошо. Правильна відповідь. Треба перегорнути 3 карти. 3. Так, як так. А почему один? Это... Учите матлою. Правильно. Чисть матлою. Якщо... Якщо ви перегорнули... Якщо у вас авто має бути одиниця. Ну, зрозуміло, що треба перегорнути карту з літерою А. Для того, щоб подивитися, що на обороті неї написана одиниця. Да. І треба перегорнути двійку і трійку, щоб переконатися, що там, де написано А. А, ну да, я а перегорнути одиничку, щоб переконатися, що там А написано. Ні, а цього не сказано. Там хорошо, все. На цій оптимістичній ноті завершуємо. Ставте на паузу.